Музей. Національний історичний музей України. Філія «Меморіальний комплекс пам'яті героїв Крут». Вартість квитка для дорослих – 15 гривень, для учнів-студентів – 10 гривень, екскурсія для групи – 20 гривень, відеозйомка – 15 гривень. Розклад. По законодавству в громадських місцях дозволена відео-фотозйомка. Я вважаю, що даний відеозйомка 15 гривень є незаконною, і на це буде написана скарга в Міноборони, якому підпорядковується даний комплекс. І відповідно надішлю сюди їхні відповіді і буду добиватися, щоб фразу відеозйомка і сума взагалі прибрали із вартості квитків. Тому що це є порушення прав як журналістів, так і відвідувачів. Тому що дані комплекси мають бути для фото-відеофіксації, згідно чинного законодавства, безкоштовними. Знаходимось в Крутах 20 березня 2017 року.